ужасна дорога. У мене мама, благодаря цій дорозі, померла раніше часу, поки її везли з Оженіну в райлікарню. Я працюю водієм в лікарні. І як приходиться їхати швидкою, попробуйте, що робити цій людині, яка в цій машині. І як мені за 20 хвилин привезти лікаря по цій машині? А я так само їду домашній, бачите, яка дорога. Це жах, хлопці. Дорогу, яка сполучає місто Острог та селище Оженін, місцеві ніяк інакше, аніж дорогою смерті, не називають. Усе через те, що вона єдина, по якій можна доїхати до місцевої лікарні. А її стан такий, що траплялися випадки, коли пацієнти помирали в каретах швидких, так і не потрапивши до лікарні. Місцеві кажуть, за 4 роки дорога перетворилася на напрямок з місячним пейзажем. Дуже непотрібна і непотрібна вже останні 4 роки. Тобто не потрібна, що? Ну, тому що її немає, вона відсутня вже ця дорога. Тут тільки залишився напрямок і все, більше немає нічого. Ремонтувати цю дорогу мала служба відновлення та розвитку інфраструктури Рівненщини, адже вона знаходиться за межами населених пунктів. Однак нам кажуть, грошей немає, чекайте перемоги. З минулого року урядом і Верховною Радою було прийнято рішення скерувати кошти, зокрема, і дорожнього фонду на потреби оборони, обороноздатності України. Тому зараз говорити про якісь роботи капітального характеру, а от в цю конкретну одиницю часу і про якісь поточні роботи на автомобільних дорогах з інтенсивністю руху менше 3000 автомобілів на добу не доводиться. Тож, доки триває війна, говорити про ремонт цієї дороги не доводиться, а відтак і добиратися до лікарні буде щоразу небезпечніше. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.